Я не загинаю пальці, що ми наробили тут на це. Не хочу, щоб ці люди сьогодні це озвучували. Що ми наробили до цього і що було зроблено? Чому ми це не годні признати? Чому ви це не годні признати, що треба трохи газдувати і щось робити? Не, я розумію, що у кожного болить своє, бо наша там родина. І мені не байдужі лужанські люди. Лужани є це теж, це люди не винуваті. Але на сьогоднішній день, коли ми запланували на кладбищі заасфальтувати дорогу, і було вже передано, і було сказано в адміністрації, люди добрі, зробіть кошториси, зробіть так, щоб можна було ці комунальну дорогу зробити. Як хто перший зробить кошторис, хто запитав, кошторис зробити, треба заплатити гроші. Ми заплатили гроші, розробили, що вулицю Шевченка до каплички і надалі на кладовищі повністю проведемо зараз, що було вже Кіщуком, нашим Олександром Григоровичем підписано. І позорно, ні, знайшлася наша добра сусіда, не хочу називати фамілію, ви самі догадайтеся. Пішли туди і зробили так, що з нас 1 180 000 цю дорогу комунальну зняли, бо тому що розділити по протяжності. А по протяжності це вже кожному 20-30 тисяч. За 20-30 тисяч, який буде, наприклад, хто піде вам асфальт, що можна за 20-30 заасфальтувати? І це називається, що сам не гам, нікому не дам. Ніколи ми не шукали, ніколи ні на сесії не звучало з нашого боку. Дивіться, що робиться в Дубівцях, чи дивіться, що робиться в Монайці. Ніхто ми ніколи не дивилися, ні один бік. Ми пазили свою громаду, робили, що в селі, і я думаю, що щось зробили. Звісно, кого це не влаштовує, я знаю, кого це не влаштовує. Не влаштовує, ну що, мене дечого теж не влаштовує, але я не це не... Ви повірте, не собі робив і не в себе на подвір'ї хотів асфальтувати ту дорогу. Ті зробити. Але якщо по-сусідськи так відносять, то чого повинні ми починати працювати з сварок, з кільців і формувати це, і бути, робити вигляд, що ми такі добрі, так як у сім'ї. Жінка з чоловіком посварилися, обернулися, та й добрі. Але якщо вони вже посварилися місяцями ходять, то що за сім'я? Одного одного презирає. Давайте ми будемо починати з того, що ми... Але це не моє, це я вам виказав, щоб ви знали, як це поступають сусіди, по сусідам. Ніколи ми не поробили, нікому ми не поклали падок, ніколи не дивилися, хто що робив, який бюджет. Роками на шептинці нічого не відділялося. Роками. Тут є голови сільських рад, які знають, як вони ходили, оббігали вулиці. То тоді це було добре. Коли почали щось у шептинцях робити, десь за допомогою депутатів. А ви не думаєте, що Іван Петрович сьогодні зліт, бо Василь Корнієнко має такі самі сині очі, як мене. Він не за те прийшов. Він прийшов за того, що він бачить, що на перспективу, що це є громада, і та потужна громада, що тут можна зробити, так, треба, щоб буде віддача. Звичайно, треба працювати, щоб підтримати цю людину, і ми будемо в цьому напрямку це підтримувати. А якщо ми цього не будемо робити, ми нічого не зробимо всі. І ми не тільки в цьому напрямку працюємо. Так що не можна ставити свої власні інтереси на власні на це. І тут вишукувати всі можливі і неможливі, чому лиш би так би зробити. Не хочу я річ. І я за ці слова буду відповідати. Сьогодні вони знімаються, вони увійдуть в історію. Я за них буду відповідати. Я голова на сьогоднішній день сільської ради села Шепетівці. І не хочу я ввести у вас в багну і нічого. І ніколи це не робив і робити не буду. Тому ми вже багато тут вислухали. Я зараз хочу просто поставити питання на голосування, щоб ви проголосували в загальному, а потім ми будемо з депутатами вже по сесії допрацьовувати. Я ставлю питання, хто за те, щоб проголосувати, щоб ми на перспективу об'єдналися з Кісманським ОТГ. Прошу проголосувати. Комісія працює. Давайте. Депутати голосують. Давайте ми зробимо попроще. Щоб вас... Давайте... Вищі, вищі, бо не буде видно вищі. Ну, ладно, я розумію, як вас руки боляли, підняли, опустили, подивилися. Thank you.
пройшли абсолютно все. Хто проти? От тепер саме. Хто проти об'єднання? Хто утримався? Раз, два, три. Три. Значить, майже одноголосно. Я вам дякую. За підтримку. Ми це врахуємо. Ви не думаєте, що хтось проголосував проти, це ми зараз будемо когось прислідувати чи будемо щось знімати. Ні, ми цього не робили і робити не будемо. У вас є своя думка і ви на це, ви праві. І ви праві приймати своє рішення. Ми не будемо відкувати проти і свою волю. Я дякую вас, я розпускаю. І ще раз депутати залишаються, а вам я подякував, може, когось там, де собрати, тим, хто вибачає.